Дитячі садки, школи та вищі навчальні заклади матимуть вимушені канікули. Вже з 3 по 12 березня всі навчальні заклади області будуть зачинені. Таке рішення прийняла Рада нацбезпеки оборони і Міністерство палива та енергетики, аби скоротити споживання природного газу. Перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олег Кужман зауважив, що заклади освіти, у яких є альтернативні варіанти опалення, продовжать свою роботу. Є багато закладів на альтернативному опаленні, тому вони можуть спокійно ходити до шкіл і не переживати. Там, де цього немає, там, де є споживання газу пряме, там будуть об'явлені відповідно канікули. Котельні будуть переведені на мінімальний режим споживання газу. Відповідно до законодавства, це близько 8 градусів. Це перше. По-друге, ми рекомендували нашим промисловим підприємствам всіх форм галузі також скоротити споживання до мінімального рівня. Нам дасть це можливість фактично скоротити майже на 10% споживання природного газу по області, і це відповідно дасть можливість скоротити по всій Україні.